Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. На підприємстві «Аймен Транс» у Тернополі зараз працівники Нацполіції області арештовують майно цього підприємства. Зараз на місці перебуває наш кореспондент Ірина Терлюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Так, ми зараз знаходимося біля підприємства «АМН Транс», і поруч біля мене стоїть один із співвласників підприємства Євген Король. Пане Євгене, вітаю вас. Розкажіть, чому власне саме зараз почали опечатувати підприємство? На сьогодні відбулося судове засідання за позовом, який подала поліція. І було таке рішення, що опечатати майно, щоб ні одна людина не знаходилася на території даного підприємства. Зрозуміло. Які ваші будуть подальші дії? Подальші дії ми мусимо порадитися з адвокатом. На даний момент ми будемо з ним радитися і приймати подальші дії, які потрібно робити. Ну що ж, дякую вам. Стоїть. З нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Ірина Терлюк. Детальніше про це дивіться о 19-й годині. Також відслідковуйте тему на нашій сторінці «UA Тернопіль» в соцмережі Facebook. Зазначу, сьогодні зранку Євген Король, який назвався співвласником підприємства «АМН Транс», повідомив, що люди в масках, які 14 грудня вперше захопили територію підприємства «АМН Транс» і вчора ввечері покинули її, сьогодні о 8:30 ранку знову повернулися. Їх було близько 40 чоловік. Про це, каже Євген Король, йому розповіли працівники державної охоронної фірми, яких він найняв. За його словами, невідомі вірвалися на територію підприємства до приміщення. Працівники Державної служби охорони їх не впустили. Євген Король повідомив, що подав клопотання до Тернопільського міськрайонного суду, щоб він заборонив особам, які захопили підприємство, користуватися його майном. О 10-й годині біля підприємства «АМН Транс» були наші кореспонденти. Ми знаходимося біля підприємства «АМН Транс». Зайти на його територію неможливо, ворота закриті на колодку. Поліцейські сьогодні ситуацію нам не прокоментували. Зазначу, вчора, 31 січня, із 10 до 18 години на території підприємства, що на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі, відбувалась навчальна спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців, зі сторони громадськості було 40 осіб. Також на підприємство приїхали люди, які називали себе його власниками. Це Руслан Дрозд і Євген Король. Це колишнє автотранспортне підприємство. Біля воріт зібрались люди. На територію їх не пропускають поліцейські. Руслан Дрозд каже, він власник цього підприємства. Розповідає свою версію того, як відбулось рейдерське захоплення підприємства. Це є два накази з Міністерства юстиції. Тут описані всі 24 дії, які зробили бандити в нічний час, тобто переписали через Донецьк. Була на комісії нотаріус, яка вчинила цю дію, яка сказала, що вона не робила ніяких дій, вона дала свій комп'ютер на обстеження якусь фірму, яка довела, що це була удаленка, що це з Києва було проведена оця зміна і був викрадений її електронний ключ. Євген Король – співвласник підприємства. Ми після цього рейдерського захоплення звернулися в Міністерство юстиції заявою про рейдерське захоплення. І вони скасували ті всякі дії неправомірні, які зробили рейдери. І зараз все вернулося на місце, що і зараз ми є власники. О 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Ми бачимо, що є ряд підроблених документів. У зв'язку з цим порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування. Детально вам не скажу, де і на якій стадії, але надані документи були надані сторонам.
те, що ми встановили, і одна з сторін звернулася до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, і внаслідок якого були скасовані окремі реєстраційні дії. По результатах скасування та сторона конфлікту, яка була перед тим, користувалася цим підприємством, на сьогоднішній день, згідно реєстру нерухомого майна, є власником підприємства, і в зв'язку з цим їм було надано поліцейську допомогу, вони зайшли на територію підприємства, опоненти погодились частково з їх правом на користування. І в даний час проводяться слідчі дії. Ми з'ясовуємо, які були внесені десь зміни в матеріальну базу підприємства, чи було щось пошкоджено. І отримуємо звернення від двох сторін щодо притягнення тих і тих до кримінальної відповідальності. Олександр Богомол повідомив, що правоохоронці встановили особих всіх, хто був на підприємстві. Поспілкуватися із ними не вдалося, бо нас не пропустили на територію. Богдан Боденчук, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 14 грудня невідомі в масках захопили територію підприємства АМН «Транс». Як кажуть власники, Руслан Дрозд і Євген Король, вони представилися працівниками приватної охоронної фірми. Очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компаній «Black Brand Service» та «Can Company», які зареєстровані на жительку Донецької області. Він показав документи, які це підтверджують. Наші кореспонденти намагаються знайти ці компанії і поспілкуватися з власником. Працівники прокуратури області затримали сільського голову Збережанського району на отриманні хабара у розмірі 3500 доларів. Про це нам сьогодні телефоном розповіла прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Встановлено, що сільський голова вимагав від громадянина 3,5 тисячі доларів США за сприяння у вирішенні питання про надання в оренду земельної ділянки у розмірі 10 гектарів на території одного із сіл Бержанського району для ведення підприємницької діяльності. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання грошей. Триває досудове розслідування за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду з використанням наданої йому влади, вчинене службовою особою, яка займає відповідальне становище. З якого населеного пункту Бережанського району сільський голова у прокуратурі не повідомляють. Сьогодні відповідальний за зв'язки з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук прокоментував ситуацію, яка склалася у будинках 17, 19 та 25 на вулиці 15 квітня. Зазначив, вчора мешканка будинку номер 25 Анастасія Кавчак повідомила нашим кореспондентам, що температура у квартирах цих будинків не піднімається вище 18 градусів тепла. За її словами, така ситуація від початку року, відколи в будинках встановили індивідуальні теплові пункти. Перше, 18 градусів – це є нормативна температура, яка повинна бути не менше, яка повинна бути в квартирі. В кутових квартирах повинно бути не менше 20 градусів. По крайній мірі, як скаржаться мешканці, що коли були морози і була менша температура, до нас не поступало жодного звернення від мешканців цих будинків 17-19, тому що я особисто перевіряв в тепловій інспекції, брав інформацію, тож жодної заяви від початку опалювального сезону і до даного часу немає. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. В 25-му будинку по вулиці 15 квітня індивідуальний тепловий пункт дійсно встановлений. Він працює зараз в пусконагогоджувальному режимі і круглодобово подає гарячу воду в даний будинок. Хай мешканці звертаються навіть по телефону в теплову інспекцію нашу, і ми будемо виїжджати, будемо брати заміри і, звичайно, що будемо робити якісь. Вчора наша кореспондентка Любов Гадомська зустрілася з ініціативною групою, яку створили мешканці трьох будинків на вулиці 15 квітня. Пропоную переглянути архівний сюжет. Біля будинку номер 17 на вулиці 15 квітня нас уже чекали восьмеро мешканців цієї та прилеглих багатоповерхівок. Світлана Салавага розповідає, допоки не встановили індивідуальних опалювальних пунктів,
Проблем з постачанням тепла та гарячої води не було. Без нашого відома, без дозволу, встановили нам індивідуально тепловий показчик. Так, як людям пояснювали, що воно дуже добре, але то немає нічого доброго. По-перше, доми старі, підвали всі розлітаються, труби на чесному слові. Встановили воно то, вони пояснили, що то є модернізація. Пояснили, що буде цілодобова тепла вода, буде опалення. Нема такого. Через те, що вода як подавалася, так і подається зранку і ввечері через день. Але враховуючи те, що раніше до встановлення ІТП воду, як подавали, наприклад, зранку з 6 до 11 чи до 12, текла вода гаряча, все було добре. Тоді воду закривали, взагалі вода не текла, аж до 5 години. В 5 знову вмикали гарячу воду і до 12, до 11. Тепер та вода тече з крана постійно, але вона холодна. Пані Світлана запрошує нас до свого помешкання. На кухні вимірює температуру води. 26 градусів, має бути 33. От такою водою ми миємося, миємо підлоги, миємо посуду, миємо наших дітей. Отакою водою. І за ту воду я плачу 111 гривень за куб. Світлана Салавага показує платіжку за грудень. Грудень місяць. За грудень місяць було нараховано мені за гарячу воду 395 гривень 40 копійок. То гаряча вода, то не є гаряча вода. Я платила за холодну воду. Я дитини в такій воді помити не можу. Поки я напущу, хай буде тих 20 чи 30 літрів, вона стає вже взагалі холодна. За що платити такі? І за що платити такі гроші? Сім'я Юлії Мамчак мешкає на першому поверсі будинку номер 17. Каже, через проблеми з низькою температурою у квартирі у неї захворіла 5-річна донька. 3 дні тому, коли різко впала температура, цілий день моя мала була вдома, вона почала впісуватися. Ми сьогодні прийшли на ОЗД і побачили, що в неї цистит. Від холоду малі ж ходять по підлозі, ножки холодні, батареї холодні, і тепер буде потрібно лікування. Хто мені відшкодує гроші за ліки? У квартирі Анастасії Кавчак, яка живе у будинку на вулиці 15 квітня 25, сьогодні 19 градусів. У жінки 3 малолітніх дітей. Від початку року мерзнем, коли підключили вже в нашому будинку, підключили це ІТП, температура знизилась просто неймовірно. Діти постійно соплів і кашлів не вилазять, бо холодно в хаті. Вони в нас понавдьовані, як пінгвіньонки. По троє, по двоє штанів, кофти. Ну, все, що можемо, натягуємо на них. І температура постійно низька. Коли ми почали піднімати шум, пішли в ЖЕК, нас ЖЕК до теплокомуненерго. Теплокомуненерго в ЖЕК. Потім ми вже якось вийшли на начальника оцих якраз ІТП. Перед тим, як він мав прийти, нам врубали так батареї, що нагрілося практично моментально, але навіть до 18 не встигло нагрітися, поки він прийшов. Він заявив, що в нас проблема вся в тому, що в нас дерев'яні вікна. Раніше ж без ІТП було нормально. Анастасія Кавчак показує батарею у дитячій кімнаті. І я вже так жартувала, що якщо на півгодини притулитися до батареї, то батарея від мене нагріється. Вона не гріє взагалі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими новинами на сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Також приглянути випуски новин ви можете на одноіменному YouTube-каналі. Я прощаюся з вами. Дивіться наступний випуск о 19-й годині.